квадратний метр стільки не буває. Вітаю вас. Ну, ще один заступник голови обласної, де порядок буде, ніхто вже не розбіжиться. Гарантую. А подивіться, вони такі вибирають. Що там тут ворони? Я не поняв. Битва планувалася на 30 червня. Як описує очевидець, француз П'єр Шевальє, був такий густий туман, що нічого не було видно на витягнутий спис. І лише о півдні, коли туманом завіса театрі піднявся вгору, війська побачили один одного. Скільки сягав зір, стільки було видно безліч озброєних людей. Це була найбільша битва за кількістю своїх учасників до початку ХХ століття. Ні одна із двох сторін не наважилася розпочинати бій першим. Тоді з Польщини руський князь Яремо Вишневецький добивається в короля дозволу і вирушає проти козацької кінноти. Він спершу вдирається в ще добре неукріплений козацько-селянський табір, але повстанці за допомогою татар відбивають наступ Вишневецького, здобувають його прапор, переходять в атаку. Та все ж німецька піхота під керуванням генерала Хубальта, яка пройшла вишкіл у 30-літній війні у Європі, відбиває наступ козаків. Тоді козацький полковник Іван Богун атакує центр королівського війська, яким командував сам король Іян Казимир. Розгоряється запекла боротьба. І королівські війська вирішують зосередити весь свій удар по загонам кримської кінноти, постійно обстрілюючи її з гармат. І першим пострілом було вбито родича хана. Він падає головою до своїх. Це в татар вважалось поганою прикметою. Крім цього, на ці дні припадало свято Байраму, великого посту в татар, коли їм не можна було не лише воювати, брати до рук зброю. Хани все татарське військо починають тікати. Залишаючи наказним гетьманом всупереч його волі корбіянського полковника Фалона Джаджалія, Богдан Хмельницький із генеральним писарем Іваном Виговським і кількома десятками козаків охорони вирушає слід за ханом, аби вмовити його повернутися. Але розлючений тратами, хан захоплює Хмельницького, везе його з собою. Скориставшись течією татар, які оголили лівий фланг козацько-селянського війська, поляки змушують козаків та селян відступати на територію свого табору, який був розміщений в селі Пострів. Як розвивались надалі події, ми розглянемо в слідуючій кімнаті. А зараз роздивимося експонати, які містяться у першій кімнаті музею заповідника. Починаючи з 1970 по 1992 рік, на місці битви проводилися розкопки під керівництвом професора доктора історичних наук Ігоря Кириловича Свєшнікова. Були знайдені унікальні достовірні експонати періоду пізнього середньовіччя. Це був період найбільшого розквіту козацтва. Ці речі повністю відтворюють сільський побут 17 століття, неповторний, досі мало нам відомий козацький побут, а також озброєння європейських армій цього часу. У цій вітрині вогнепальна зброя, козацький мушкет, шомпол до козацького мушкета, порох, що зберігся до наших днів лише з місця битви під Берестечком. Козаки виготовляли порох, що славився на всю Європу. Також холодна зброя, козацькі шаблі та келеп. Група речей, що належать генеральному писарю війська Запорізького. Це була келеп. Це така вид холодної зброї, бойової сокири, якою розбивали панцир. Важкого гусара, наприклад, наносили удар по голові, по людині безпосередньо. Група речей, яка належить генеральному писарю війська Запорізького. Велика срібна чорнильниця із трьома циліндриками, у кожному із якого був інший колір чорнила. Мала чорнильниця. Козацька печатка, замки до шкатулок з документами,
пісочниця. На одній з переправ під Берестечком було знайдено свічі, які ще не втратили своїх властивостей. Вони горять. За час розкопок князь Берестецької битви були виявлені речі, що відносяться до періоду Київської Русі. І знайдені вони були в околицях нашого села Пляшева, на місці Дам'юруського монастиря, урочищі Монастирщина. Інкофіон, бістряна спис, булава, серп прясли, залишена частина дерев'яної лопати, наконечники до стріл. Ці їх використовували у ткацтві для дотягування нитки. Найцінніша знахідка цього періоду – це меч князівського дружинника X століття, знайдений в селі Худин Радивилівського району. Худинський меч є 11-ю знахідкою на території колишнього Радянського Союзу, але наш збережений найкраще. Оці вітрині речі, які були знайдені за час розкопу місця Михайлівської церкви, які за народним переказом перед битвою причащався Богдан Хмельницький. Ці речі, що в селі Острів, ці речі відтворюють побут Волинського села 17 століття. Тут вироби із дерева, з металу, поплавок Дерибальської сіті, копіє, веретено, фрагменти скляного посуду, церковного посуду цього часу, свинцеві віконні рами. Поглядайте, прошу вас у слідуючому. Укріплений козацький табір потужним земляним валом висотою 2 метри. Польська шляхта жартувала, що лише прості українські селяни, що звикли до важкої роботи, змогли за одну ніч насипати лопатами такі потужні укріплення. Штурмувати козацький табір поляки не наважилися. І розпочалися важкі дні для козаків та селян. Щоб відтягнути час, Фелон Джаджалі, як досвідчений дипломат, вирішує вести з королем переговори. Король висовує нестерпні умови – видати Хмельницького, його сина Тимоша, генерального писаря Виговського, старшину, клейноди, розірвати свою схану, відпустити селян додому. Козаки відповідають відмовою. Це ще більше розгрючує короля, і він наказує бити по козацькому табору з усіх гармат. Козаки, невдоволені командуванням Фелона Джаджалія, змушують його здати булаву і благають прийняти гетьманську владу Івана Богуна. Богун скликає козацьку раду, не повідомляючи про це чернь, бо їй не довіряв, адже уже прості селяни, повстанці, і так думали видати старшину заради своєї вигоди. На раді йдуть на відчайдушне – виводити військо із оточення. За одну ніч з 9 на 10 липня були збудовані через річку Плящівку 3 переправи. Козаки використовували все можливе, а особливо в основному вози і намети. Вранці 10 липня Іван Богун із кількома тисячами козаками переправляється на інший берег, щоб підбити польський загін, який прикривав відступ козакам. Богун ще мав намір повернутися у табір, аби керувати відводом військ. Але прості повстанці, що не знали про наміри Богуна, подумали, що козаки їх залишили. І в таборі щиняється паніка. Селяни починають вриватися на ще добре неукріплені переправи, які не витримують, і вони починають гинути в болоті. А на відступ козакам на чолі з Іваном Богуном стали 300 козаків з Витяжців. Вони укріпились на одному острові серед болота і відбивали атаки всього польського війська на протязі багатьох годин. На пропозицію здатися, вони цю пропозицію прийняли лише з усмішкою, але з кожним із цим козаком доводилося вести окремий бій. І коли із них залишався живим ще один, він в одному озерці серед болота знайшов рибальського човна і, прикриваючись його бортом, вів свій нерівний поєдинок з усім польським військом на протязі 3 годин. І хоча уже і був поранений 14 кулями і використав весь свій порох, він взяв свою бойову косу і вбивав всіх, хто на нього нападав. На цьому поєдинку був присутній сам король Ян Казимир, і він був вражений цим козаком і наказав крикнути, що подарує йому життя, аби лише цей здався. Але козак відповів, що уже не думає про те, щоб жити, а воліє мерти, як справжній лицар.
Його був німецький найманець. Народів цього козака назвали Іван Нечай, а місце, де він вів свій бій, козакова яма, що збереглась до наших днів і є за 1,5 кілометра від нашого музею в селі Острів. Берестецька битва – це трагедія усього нашого народу, бо в ній загинуло більше 10 000 українського цвіту, бо в самий відповідальний момент битви зрадив ненадійний союзник Богдана Хмельницького, кримський хан Іслам Герой III. Та все ж основною причиною невдачі від Берестечко було те, що не було узгодженості між козацькою старшиною та простими повстанцями. А зараз можна роздивитися експонати, які містяться у музеї. За час розкопок було знайдено більше 5 000 унікальних достовірних речей, яких ви не зустрінете ні в одному музеї світі. Оці вітрині козацькі ножі. У козаків ніж був як бойовий ніж, ніж для гоління, а також вони користувалися ножами, звичайно, у побуті. Шаблі, стволи до мушкетів, бойові чекани, келеп. Козацькі стріли, які історики знайшли у залишках шкіряного сагайдака, на деякі з них ще збережені металеві наконечники. Порохівниці на труси, які козаки зберігали порох на один постріл. Гавки для підвішування шабель. Цими предметами користувалися лише козацька кінуха. Також перед вами портрети козаків, відтворені вченими скульпторами-антропологами по черепах, які містяться у Георгіївській церкві пам'яті. Оці вітрині речі із узбіка Гайдук, вони належать тим козакам-звітяжцям. Тут контури знаку козака, тобто реєстрового, простого козака і простого повстанця. Знатний козак, біля нього його речі, дуло мушкета, прикрашений латунню, шляхетська шабля типу карабеля, порохівниця, гаманець, прикрашений червоним сап'яном. Знатні козаки на своїх одежі носили срібні гудзики, використавши всі кулі, вони могли ними стріляти. У правому боці срібна серга, це означало причетність до знатного роду. Знатний козак користувався срібним ножем та вилкою, який носив у шкіряному футлярі. Порохівниці на труски, рейда, гудзик, дзвіночок, латунний гребінець, яким козаки розчісили свої вуса та оселедці. Ключ до мушкета знатного козака художньо виконаний. Особливої уваги привертає до себе ключ, на руків якого відображено образ Георгія Переможця, який вбиває змія. З надписом «Війна робить багатими». Чоботи знатного козака були виготовлені з добре виправленої шкіри, молоді плечки або ягод, а також були із металевими підборами. Усі козаки користувалися ладівницями, які, такими приладами, які носили на свої пояса. Сучасною мовою кажучи, патронтаж. Ладівниця виготовлена із 30 трубочок ладунків. Ладунок – це заздалегідь відміряна порція пороху і пуля на один постріл. Винайдення козаками цього предмета значно прощувало процес ведення зброї. Передній вісь до козацького воза. Відомо, що козацько-селянському війську була численна кількість козацьких возів, але істориками була знайдена тільки передня частина, вона з елементами металу, що вже дає змогу передбачити, який був справжній козацький віз. Простий козак, зброя вам проста. Бойова сокира, шабля, яка називається чорна. Історики вважають, що, напевно, саме чорна шабля – це була типом козацької шаблі. Дуло мушкета, гнутого мушкета, важкого мушкета простого козака, лука до сідла чи прав. Чоботи простого козака були виготовлені із гіршої шкіри, а також вони були без підборів. Важко уявити образ козака без люльки. Колекція козацьких люльок багата, з-під Берестечка. Вони дерев'яні та глиняні різної форми та орнаменту. Простий повстанець, тобто селянин, він приходив військо в домашньому одязі, був взутий у такі шкіряні ходоки постоли. Зразок такого селянського взуття 17 століття єдиний з-під Берестечка. Зброя була його саморобна, перероблена із сільськогосподарських знарядь. Бойова коса, сокира, сер, бойова колотушка, вигодна з природного наросту на дереві. Як не дивно, але бойова коса була найбільш грізною зброєю, холодною зброєю усьому козацько-селянському війську. На місці битви історики знайшли останки двох хлопчиків-джурів, які приймали участь у битві.
Їм десь було 12 і 14 років, щоб врятувати меншого, старший ніс його на спині, так обоє і загинули у болоті під Берестечком. На грудях у старшого знайшли залишки шкіряного гаманця, дерев'яна його частинка, цвях та кулі. Тут речі козака і юнака, якому було 23, десь 24 роки. Він пройшов усе болото під Берестечком, і йому всього не вистачило 4 метри, не вистачило сил всього до берега дійти 4 метри. І спершись на палю, він просидів у болоті рівно 323 роки. Біля його кістяка історики знайшли його ж речі: дерев'яна ложка, викрутка, гавля підвішування шаби, кістяне кільце, гаманець із містом кулі, кремній гудзик і жіночий перстень, сплетений із срібних дротиків. За час розкопок знайшли на одній із переправ біля кістяка людини речі московських стрільців та донських козаків, які були постійними бойовими соратниками запорозьких козаків. Мушкет московської роботи, футляр до цього мушкета, зразки такої зброї знаходяться в Московській вооруженій палаті. Російський бердиш – особливий вид бойової сокири, якою уміли користуватися лише московські стрільці. В руках неумілої людини ця зброя могла бути загрозою для її життя. Порохівниця в вигляді рогового достатку, прикрашена слонової кісткою донської роботи. На грудні московські іконки, на груді донські хрестики, латунна серга, яку донські козаки носили у правому вусі. Оці вітрини – речі польського шляхтича, який ви бачите зображено у повному своєму спорядженні. Досить унікальна знахідка, яких дуже залишилось мало, це козацький човен двохмісний. Він видобуваний з суцільного пуска сосни. Таким човном козаки плавали не лише по малих внутрішніх ріках України, а й по Дніпру і Чорному морю. Дубове весло, трубка, за допомогою якої козаки могли находитись під водою дуже тривалий час. Вона була із очеретини або із кістки. В основному вони проводили розвідувальні роботи. Виявити такого козака ворогу було дуже нелегко. Козаки займалися мисливством та рибальством. На місці битви знайшли дві срібні блешні з залізними гачками для вилову крупної риби. У вільний від походів час козаки полюбляли грати у карти та у кістку. На місці битви знайшли шкіряний кубок для підкидання кістки, дві кістки. Линяна миска, мій козацькі ліки, мазля, загоння ран. Скляна плящина, які козаки зберігали свої ліки. Музичний інструмент. Ігор Кирилович Свєшніков висуває версію, що це частина козацької суремки, яка зазивала обій козаків. Аналогії цьому музичному інструменті невідомі в цілому світі. Жіночі намиста та персані знайдені у козацьких гаманцях від Берестечка. Очевоти почерніло-зелене поле, що присвятив Берестецькому полі. Невеликий вірш за своїми розмірами, але повністю відтворює величезну роль Берестечка в цілій історії України. Унікальний портрет Тараса Григоровича, він намальований кольоровою крейдою, художник Цимбаков, 1964 рік. У цій вітрині вироби, присвячені до дня народження Тараса Григоровича, у цій вітрині копії його творів і у картинах його форта відображений волинський шлях поета. Битви, які народі називають козацькі могили. У цій вітрині особисті речі Ігоря Кирилловича Свєшнікова, видатного українського історика, завдяки наполеглій праці,